Це автостанція номер 2, що по вулиці Білогірській. Тут сьогодні автобуси їздять з 5:30 до 19:00 години. Наша автостанція обслуговує прилеглі до Тернополя райони. Це Збараж, Бережани, Підгайці, Теребовля, Козова, Підволочиськ, Іланівці. Кременецький і Шумський райони продовжують перебувати на карантині. Після чергового послаблення карантинних міроприємств запрацювали всі маршрути, які ми обслуговуємо. На даний час пасажирів дуже мало. Чергова автостанції «Надія Салюк» при вході вимірює температуру пасажирам. 6 години ранку міряємо температуру. Пройшло вже 90 чоловік. Провіряємо, щоб всі пасажири заходили в масках. Була якась температура? Температури не було в нікого. Пасажирка Люба купує квиток до села Золота Слобода Козівського району. Жінка розповіла, що їде додому. Її автобус об 11:50. Вже зіна стояла, як було швидше. Нині на автостанції з 4 кас працює 2. На 10 годину продано 105 квиточків. Два касири продали 105 квиточків. До карантину 4 каси продавали 400 квиточків. Разом з карантином не всі люди знають, що напрямки відкриті. На другій платформі стоїть автобус «Тернопіль-Богатківці». Він відправляється о 10 годині. У мене є антисептики, на всі руки даю, щоб мазали, бо хто його знає, є і через гроші може передаватися, і через усе. Зараз приїжджаю в Багатківці, людей не пускаю, протираю влажною тряпкою. У салоні 3 пасажири, серед них Михайло Лупак. Чоловік розповів, що їде у село Ішків Козівського району. Не пускають, треба температуру міряти, маска, а так все, більше нічого. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.